Всім привіт! З вами Рід Фемелі, і з вами сьогодні Марк Рід і Томас Рід. Ми знайшли лук, і тут, коротше, куча всяких тварюк злих. Ну, і це карта Spellbound Caves. Ми зараз відпочили. Ой, ти не дуже сі злий. Ой, який багато. Ой, це ще й павичок прибіг. Ого, чатки. А, кріпер! О, мене вбило. Чи ж там мій лук? Десь там мій лук. Ого. Це було весело. Короче, зомбак підняв чуже м'ясо. Зомбачик. І ним б'ється. Ой, дай. Чиж, ти їх відволікай, відволікай, я їх ззаду забавився. Мені стріляй з лука, ой, все мене вбило. Ай, не паучок зараз є, він злий. Короче, йдемо тут десь в сундуку, бо в мечі, я питаю. Я його бачу, 100%. А тут стільки злих всяких тварюк, це капець. Мене вбило. Циферки червоні, да? Та блін, ці павуки, боже, кинуть їх. А це підбалює зараз буде. А, сундучок, сундучок не тримає. Тут всіх забагато якось, а? Трошки є. О, ні, є меч. Меч, меч. Тут меч валяється, чуєш? Я там його вийняв з сундучка, але не встиг взяти. Ой, я зараз його візьму. Все, я взяв меч, я взяв меч. О, Боже, я скрипер, кріпер, мені страшно. Не знову було. А чи їх так багато, мені не появилося, я знову така грала. Боїться, боїться. О, в мене дві паутинки. Я бачу свій меч. А я бачу свій друг. О, мене забив. Да, боже, як все вага. Я щось задосягати. Конкретно. Короче, я тут тихо. Окей, я тоже чекаю. Я мог пройти. Бывают тут скелетики. Все, я тут пускаю. Чуешь, я там це, я там десь меч пустил. Ай, меня зарубьют, не, я не хочу. Нахану. Короче, эта карта уже нам принесла какие-то сюрпризы. Да. Какую-то зомбяки. Ой, я знайшов тут скелет в зачарованих обладунках. Ой, з зачарованим луком. І в кожаних обладунках. Ой. Не страшно. О, я взяв кісточку, все. Я буду вже 10 разів. Я чекаю. Чекай, ти зараз. Алло. Капець, у нас тут дьомка, а мені якесь дзвонить тварь, бля. Я кудись заліз, їх дуже багато. Ні, їх задато багато, чому ще? О, ні. О боже, вони лізуть всі до мене, мені страшно, люля. Марк, помагай мені. О, сервер завис. Ага. О, знову розвис. Знову завис. О, ендермен. Ааа, зомбі всіх залізуть. Ого, скільки в мене штанів! Не треба всі штани брати. Вони нам ще знадобляться. Ага. Я, короче, ставлю факел і буду їх підпалювати всіх тут. Боже, зомбі в золотих обладунках. Мені не подобається це. Мені теж. Оце мочилово. Може
включи чит, і ми тут. Ладно, чуєш, короче, вирубай цей, вирубай зйомку.